Динамо проти Шахтаря – найзапекліше дербі за часів незалежності України. І неважливо, грають дорослі чи юнаки. Футболісти 2002 року народження влаштували на полях УТБ «Металург» гаряче бойовисько. Перший тайм завершився з мінімальною перевагою молодих гірників – 1-0. У другому доволі швидко гравці в білій формі зрівняли рахунок. На думку спеціалістів, такий рівень боротьби має стати гарним прикладом для вихованців школи «Металург». Нагадаємо, що незабаром юні запоріжці виступлять на аналогічному турнірі ЮФЛ, тільки у віковій категорії U17. Всі наші тренери посещають ці ігри, і я бачив багато хлопців, конкретно возраста U17, вони приходять, інтересуються, дивляться, вони живуть футболом, і я впевнений, що вони щось підчеркнуть, і ми це побачимо на полі. Город Запорожье – спортивный город, футбольный город, поэтому однозначно для нас престижно и интересно, чтобы финальная стадия такого серьезного чемпионата, как детская юношеская футбольная лига Украины, проходили именно финальные игры именно в Запорожье. Потому что мы сейчас стараемся поднять спорт на новый уровень, в частности футбол, развиваем нашу детскую юношескую футбольную школу, которая вот-вот уже стартанет в еще более престижном возрасте U17. Подивитися дійсно було на що. Зрівнявши рахунок, динамівці відзначили ще двічі. Здавалося, що це кінець інтриги ДЮФЛ U16 цього року. Однак Шахтар не опустив руки. Їм вдалося зрівняти рахунок. Зрівняти, але не втримати. Все ж кінцевий рахунок запеклого протистояння – 4-3 на користь киян. Мої емоції ще стільки положительні. Ви знаєте, після кожної гри, у нас всі ігри були трудні. Поэтому всегда говорю, что у команды есть характер, поэтому эти ребята заслужили сегодняшнюю победу. Играли до конца, не просто бились, а играли в футбол, гнули свою линию, поэтому добились такого результата. Таким чином «Динамо» повторює переможні традиції минулого року. Нагадаємо, що торік у всіх вікових категоріях саме представники Києва стали володарями золота. Чи вдасться їм повністю відзеркалити тогорічні успіхи цим літом, стане відомо найближчим часом. ДЮФЛ U17 стартує вже цієї неділі. Матчі теж проходитимуть у Запоріжжі. Зокрема, «Металург» свій перший поєдинок зіграє о 16:00 з «Шахтарем». Микита Карпій, Володимир Кіт, телеканал Z.